Привіт! У нас сьогодні 17 березня. За вікном зима. Випав сніг, дуже холодно. Але незважаючи на це, ми все рівно їдемо до роботи. Ми пару днів тому закінчили камін кахільний, дуже гарний. Хто не подивився, відео я лишаю в описі. Це був кахільний камін. Сьогодні ми починаємо камін цегляний. Дуже рідко, але інколи ми працюємо і цеглою. Тобто пару тижнів тому ми показували вам піч-камін. Сьогодні починаємо звичайний кутовий камін під облицювання. Тобто йде чорнова робота під облицювання каменем, плиткою, хто чим бажає. Одним словом, їдемо, приїдемо на місце і я вже буду показувати ситуацію. Також не забуваємо про пальці вверх. Якщо вам подобається відео, обов'язково підтримуйте нас підпискою. Підпискою і пальцем вверх. Підписка, до речі, можна підписатись у лівому, верніше, у правому нижньому куті. Тобто десь отут. Десь приблизно отут. Бачите, є значок підписатись. Так що обов'язково підписуйтесь. Також, до речі, зауважив, що дехто не бачить всіх відео, тобто, щоб бачити всі наші відео, є головна і є розділ відео. У розділі відео є дуже багато відео, тому що дехто дзвонить, каже, там бачу там 5 відео. Тобто, коли ви заходите на наш YouTube канал, там є небагато роликів. Щоб бачити всі ролики, заходимо у розділ відео. Приблизно, напевно, десь отут. Одним словом, їдемо на об'єкт і приступаємо до роботи. Так, друзі, як я і казав, у нас цегляний камін під оздоблення. Це наш об'єкт. Тут маємо наша робота. Вчора не знімав абсолютно нічого. Та як був вниз, не було нічого цікавого. Це ми зробили за вчора. Мурували тут такий виступ. Встановили попильні дверки. Домурували до рівня дверок. Отут у нас будуть стояти дверки. Встановили рушта. І вимурували низ топки. Тут у нас будуть дрова. Зараз покажу, що які у нас дверки. Такі дверки у нас великі. Така у нас за вікном картина. 18 березня, сніг. Вчора падав цілий день. Така весна. Так що, одним словом, початок дня, приступаємо до роботи.
маємо такий обігрівач. Тут досить тепло. Тут маємо арку. Закрили плівку. Тепло не виходить. Тепло має бути в домі. Добре, йдемо щось мурувати, робити, а потім будемо показувати. Щось по всередині, тут не буде нічого особливого, тому що буде камінний зуб. Такі, як у попередньому каміні. Ну, єдине, що буде, тут ще будуть канали, ми попробуємо зробити, щоб тепло не виходило повністю у димохід. А одним словом, по ходу покажу. Так, друзі, показуємо роботу двох днів. Вчора встановили дверки, підмурували вище дверок і лишили і вимурували карніз чи полку, не знаю, як правильно назвати. Цей. Так, лишили, щоб підсохло, воно підсохло і тут буде ще одна, тобто ця полка така буде з двох цегол, така груба. І вже по другій цеглі буде йти на звуження. Топка. Два ряди рівно, третім вже починаємо робити зуб. Так, друзі, йдемо покажу картину. Картину навіть не зовнішню, а покажу, що всередині ми мутимо. Мутимо то, як ми всі знаємо, що камін – це є камін. В каміні є пряма тяга. За рахунок того, що великі дверки, повинна бути пряма тяга. Але ми хочемо зробити, щоб, ну, тобто ми вже таке робили, це не перший раз, щоб була і пряма тяга, і ще, щоб, як сказати, щоб не лише димохід гріти, а щоб трохи і нагрівати камін. Для того ми робимо таку мутку. Мутка полягає в тому, що тут ми зробили перший зуб, зараз йде другий зуб, і тут буде пряма тяга. Буде шубер, який буде відкривати безпосередньо лишень пряму тягу. Тобто розпалка, відкриття дверей, дверцят, все йде у нас через пряму тягу. Але коли дверки закриті, можна сміло пустити ще гази і не лишень напряму. Ми зробили отут такі ще бокові канали. Тобто, щоб ви розуміли, буде, коли ми будемо закривати шубер прямої тяги, тут буде збоку перехід, приблизно на такій висоті. Будуть гази переходити у цей опускний канал. Ззаду, за другим зубом, ми зробили перехід, і тут буде підйомний канал. Так що, такий прикол, що якщо що можна буде пускати ще через канали. Тобто у таким невеличким верху на 4 цегли шириною ми помістили і зуб, тобто прямий канал,
і помістили ще канали. Отут ми маємо прочисні дверцята, які, з яких є доступ до каналів і переходу. І також будуть ще прочисні дверцята доступ до комена, до димоходу. Так що така штука. Беріть на замітку, думайте так, щоб теплі гази не йшли відразу в димохід. Це найпростіше зробити. Зробити подвійний зуб і пустити все в димохід і гріти димохід. Придумуйте так, щоб камін міг ще і гріти. У нас були варіанти ще, коли були нижні переходи, але там є велика ймовірність піддимлювання, так як дуже довгі канали. В цьому випадку думаємо, що буде все супер. Одним словом, вже, напевно, доробимо, покажемо результат. Така штука. Так що йдемо до роботи. Так, друзі, доробили ми роботу, такий у нас вийшов камін. Знаєте, що найприємніше у нашій роботі? Найприємніше, коли у кінці роботи задоволені всі. І власник каміна, і ми, коли все гарно горить, коли хазяїн каміна задоволений. І це дуже-дуже приємно. Це дає якусь наснагу робити щось далі і, як сказати, робити далі і знімати, показувати, і щоб... Бажання. Бажання є, та є бажання продовжувати справу, яку ти робиш. Як бачите, от ми вже розпалили. Тяга просто супер. Тяга супер. Дивіться, що ми зробили. Зробили ми загальний шубер. І зробили ми пряму тягу. Тобто зараз горить напряму, це при розпалці. Але можна закрити, ми вже перевіряли. Хоча камін ще сирий. Горить і через канали. Тобто тяга не міняється, от, як бачимо. Без жодного диму. Прочисна я вже показував тут. І прочисну ми зробили отут, вгорі. Це буде нижня доступ до каналів, верхня доступ до димоходу. Так що, друзі, така справа. Як я вже казав на початку цього відео, коли ми починали, такий варіант, не кахельний, так як ми показуємо постійно кахельні, але є і такий варіант. Кому не подобається, може, кахель, хто хоче просто під оздоблення, то такий супер варіант. Так що завтра ми відпочиваємо і післязавтра починаємо знову новий об'єкт. Обов'язково будемо, як завжди, показувати, знімати. Зараз всім па-па.